Кучеренко Олексій Юрійович, будь ласка. Дякую. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, скажіть чесно, ви вже купили теплі ковдри? Я думаю, що так. Я думаю, навіть чесно кажучи, що і дизель-генератори в когось є, кому пощастило, і запаси солярки, як радить нам голова «Нафтогазу». А скажіть, будь ласка, а може нам взагалі змінити функцію НАК «Нафтогаза»? Якщо не вмієш видобувати газ, то купуй теплі ковдри і даруй їх населенню України. 10 мільйонів, 20 мільйонів. Може, треба змінити політику власності для НАК «Нафтогаза»? До речі, друзі, сьогодні будемо розглядати черговий, дуже такий цікавий законопроект про чергові 12,7 мільярдів гривень кредиту через бюджет України в НАК «Нафтогаз». А вам не здається, що ця чорна діра, яка вже багато років існує в Україні, може поглинути набагато більше мільярдів, але ситуація від цього не зміниться? Ладно, Бог з ними, з ковдрами. А друга новація, яку я особисто і вся країна почули декілька днів тому. Виявляється, маленька деталь, 10 мільярдів доларів нам з вами, країні, не вистачає, щоб пройти опалювальний сезон. Ну от прямо така маленька сумочка, така 10 мільярдів і все буде добре. Скажіть, ви не розумієте, що саме перебування таких менеджерів, починаючи з Вітренка на посаді НАК «Нафтогазу», на фоні повної відсутності аудиту, непрозорості, падіння видобутку, всіх негативних результатів, саме це є головний ризик для енергетичної безпеки країни. Вам нагадати, що ще в 2014 році закачали в НАК «Нафтогаз» 114 мільярдів гривень. Це на той момент було більше 10 мільярдів доларів. Де вони зникли? Де видобуток газу? Де той газ, якого нам не вистачає, може не вистачити цього опалювального сезону? Скільки можна продовжувати цей експеримент? Я, до речі, погоджуюсь з позицією прем'єра, коли він каже, що головні сьогодні ризики – це а) загроза ракетних ударів по інфраструктурі, і б) це менеджмент енергокомпаній. Ми з вами створили тимчасову спеціальну комісію, яка мусить терміново відстежити, зробити аудит «Нафтогазу», відстежити баланс «Нафтогазу», і тоді ми з вами зрозуміємо, що шантаж недоречний. Газу українського видобутку вистачає для нормального проходження опалювального сезону. Стратегічний запас треба було давно вже зробити, але треба приймати рішення. І я сподіваюся, що наша ТСК, куди увійшли поважні колеги, відпрацює і доповість країні, що треба робити і кого треба карати. Дякую за увагу.